Пузійчук, кандидатка біологічних наук, доцентка кафедри рослинництва та садово-паркового господарства одного з провідних вищих навчальних закладів нашого міста, авторка і співавторка понад 40 наукових статей. Доброго ранку вам! Доброго ранку! От мене одразу зацікавило, ви зранку прокидаєтесь і починаєте, мабуть, там дивитися якісь новини в науковій, чи ні? Чи такого не буває? Чесно, не люблю вранці прокидатися. Я взагалі-то сова, і мені набагато зручніше довго-довго сидіти і щось писати ввечері, ну, до глухої ночі, ніж вставати вранці. Чому вирішили бути науковцем? Це з дитинства якось поштовх цей? Чи науковцями народжуються? Чи мабуть, науковцями народжуються. Так що батькам, якщо у них діти в дитинстві починають сипати різні крупи в кучку, якщо вони починають змішувати все, що тільки можна, значить, у них росте науковець. Потрібно, мабуть, підтримати, так? Підтримати і звернути на це увагу. Тому що я виросла в звичайній сім'ї, де науковців ніколи не були. Були військові, були педагоги, при тому не в першому поколінні. Я педагог уже в п'ятому поколінні. Але ніколи не було науковців. Ви така перша. Так. Про свою наукову діяльність розкажіть, будь ласка, от у вас 40 робіт і авторських, і в співавторстві. А ще я знаю, що у вас є навіть свої відкриття. Є відкриття, звичайно. У кожного науковця є свої відкриття, тому що наука – це така галузь, де людина колись дуже цікаву фразу прочитала, що науковці – це люди, які задовольняють свої інтереси за рахунок держави. Це було колись. А зараз вони все-таки задовольняють за рахунок свій. Якщо є гроші, то ти можеш робити відкриття. Якщо немає, то відкриття затримується. А ваше відкриття – це новий сорт, так? Наскільки? Це і нові сорти, це і відкриття в особливостях біології рослин. Ну, взагалі, біологія досить цікава наука, і вона не цікава не лише для чоловіків, а й для жінок. І саме цікаве, що серед біологів велика кількість вчених жінок. Так, звичайно. І, зокрема, от, наприклад, ваша колега Оксана Савенко, вона зараз знаходиться в Арктиці, так? Антарктиді. В Антарктиді, в Арктиці. В Антарктиді, на тій стороні, внизу, на Південному полюсі. І, можливо, наскільки важлива її робота? Ви знаєте, взагалі, вивчення... Антарктиці. В Антарктиді. Взагалі, дослідження живих об'єктів в таких екстремальних умовах, воно важливе з точки зору науки, з точки зору все-таки практики. Тому що, з одної сторони, цікаво, як живі організми реагують в екстремальних умовах, які змогли організми дожити до і адаптуватись до цих умов, ну і взагалі, в яку сторону рухається розвиток органічного світу на нашій планеті. Так, люди над собою також експериментують, тому що 15 місяців знаходитися в постійній холоднечі. Звичайно, це екстремальні умови. Ну і, до речі, найцікавіше, що жінка має набагато більше запасів стійкості, ніж чоловіки. І тому жінкам легше витримати такі умови. Навіть так? А якби у вас була можливість щось сказати вашій колезі, що ви, можливо, їй сказали, що ви їй побажали? Можливості зробити відкриття. От така коротка, але настільки повна відповідь, начебто і небагато, але все ж таки дуже і влучно сказано. Ну що ж, дякую вам, що ви до нас завітали, дякую за вашу цікаву розповідь. І у нас є зв'язок з Оксаною Савенко, ми обов'язково передамо їй ваше побажання. Дякую.